Мы бои шли на Донбасі і в Чорному морі. Давайте розглянемо, що вже було на Донбасі. Противник намагався атакувати Северодонецьк, Попасну, Краматорськ, Слов'янськ і Авдіївку. Всього було здійснено 7 атак, але всі були відбиті. Тобто, як то кажуть, наступ в лоб противнику не вдається. І зараз я думаю, що вони все ж таки будуть продвигати цей варіант похіду на Ізюм і Барвінкове. Так? Тобто вони все ж таки спробують окружити групировки ЗСУ і заставити їх здатись. Але цей план також не вдається здійснити, тому що групировки ЗСУ з Дніпра і Запоріжжя дуже добре б'ються проти ворожої армії і навколо Ізюму, і навколо Барвінку. Тому зараз противник накоплює сили і сподівається здійснити цей план пізніше. По Маріуполю продовжуються бої за Азовсталь, і зараз ми бачимо, що хлопці намагаються здійснити дуже сильну оборону в районі цього заводу. І це стає такою справжньою фортецею, яку противник навряд чи зможе захопити. На інших участках фронту в цілому все було тихо. Тепер давайте перейдемо до огляду ситуації на Чорному морі. Як ви знаєте, в 20 морських милях від острову Зміїний вчора був ворожий ракетний крейсер, і він раптово загорівся. Загорівся він раптово, але не випадково. Говорять, що допомогу йому надала українська протикорабельна ракета «Нептун». Це потужна зброя, яка розроблена Київським конструкторським бюро, а виробником з'являється Харківський авіаційний завод і «Мотор Січ» в Запоріжжі. Тобто це повністю українська ракета, повністю ракета українського виробництва. Що це означає, друзі? Це в першу чергу означає, що ЗСУ зараз може здійснювати захист узбережжя Одещини за допомогою вітчизняної зброї. І це означає, що російська армія зараз навіть думати перестане про висадку десанту на Одещину. Тобто битва за Одещину повністю виграна Збройними силами України. Ось що означає недооцінювати противника. Ось що означає займатися шапкозакидництвом. Що ж, друзі, ось така ситуація на військових фронтах. А зараз давайте перейдемо до політичних новин. Ось перша новина. США передадуть Україні 11 вертольотів, 200 бронетранспортерів та 300 дронів «Камикадзе» «Пентагон». США у межах пакету військової допомоги на 800 мільйонів доларів передадуть Україні 11 вертольотів Мі-17, 200 бронетранспортерів М-113 та 300 дронів «Камікадзе» Switchblade. Про це на брифінгу заявив представник Пентагону Джон Кірбі
повідомляє Інтерфакс Україна. Кірби показав журналістам список озброєнь, які США передаватимуть Україні. Частина цієї допомоги – нові партії комплексів озброєнь, які вже постачають, а інша частина – нові комплекси озброєнь, які раніше Україні не постачали, пояснив представник Пентагону. Також Україна отримає 18 гаубиць калібру 155 мм і 40 тисяч снарядів до них, 500 ракет до протитанкових комплексів «Джавелін» та тисячі одиниць інших протитанкових систем, 10 радіолокаційних станцій контрбатарейної боротьби, 2 радіолокаційні станції повітряного спостереження, 100 машин підвищеної прохідності і безпілотники для захисту узбережжя. Окрім цього, у перелічних та біологічних загроз 30 тисяч бронежилетів та шоломів, понад 2 тисяч оптичних пристроїв та лазерних далекомірів, вибухівка С-4, міні М-18А1 Клеймер. Що ж, друзі, ось вся ця зброя, вона буде постачатись в Україну. Бійці ЗСУ особливо хвалять ці дрони Камікадзе Switchblade. Вони дуже ефективні. Друга новина стосується ще більш важливого питання. США ділитимуться з Україною розвідданими для ураження цілей у Криму та на Донбасі. ЗМІ. Адміністрація президента США Джо Байдена ділиться з Україною розширеними даними розвідки, які допоможуть вражати цілі російських військовослужбовців в окупованому Криму та на непідконтрольних територіях Донбасу. Про це The Wall Street Journal повідомила 13 квітня з посиланням на джерела у Пентагоні. Видання зазначає, що перегрупування сил Росії, які тепер зосереджуються на Донбасі, сприяло рішенню адміністрації Білого Дому активізувати обмін розвідувальними даними. Це має допомогти українським військовослужбовцям краще визначити, як російські військові планують наступ. Водночас США утримуватимуться від надання розвідданих, які б дали змогу завдати удару по цілях на території Росії, кажуть джерела. Тобто це, друзі, означає, що зараз американці будуть повністю передавати всі розвіддані, які стосуються переміщення російських військ в Криму та на Донбасі. Тобто неочікуваних ударів Кремль нанести вже не зможе. Це дуже великий крок в взаємодіях між українською та американськими арміями, між українською та американською розвідкою. І остання новина стосується висловлювання президента Естонії. Давайте побачимо. Естонія вже надала Україні військову допомогу обсягом третини свого оборонного бюджету. Президент Естонії Алар Каріс закликав посилити військову допомогу Україні і надавати їй додаткове озброєння. Про це він сказав 13 квітня у Києві на спільному брифінгу з президентами України, Польщі, Латвії та Литви, відео якого опублікував Офіс президента України. Він зазначив, що європейські країни намагалися вдатися до дипломатичних методів, щоб запобігти війні, але вони не допомогли. І тепер говорять гармат. Я закликаю, щоб надійшла додаткова допомога зброєю. Ми вже надали допомогу обсягом 1/3 нашого річного оборонного бюджету. Військові літаки,
Це дуже важливо, друзі, військові літаки, протиповітряна оборона, система залпового вогню та артилерійські системи. Ми всі маємо розглядати і протикорабельні засоби, надаючи їх хоробрим українським військовим, сказав Каріс. Він наголосив, що Україна має право бути вільною і їй належить місце у європейській сім'ї. На жаль, стало зрозуміло, що мета Росії – знищити Україну та українську націю. Ми схиляємося перед кожною смертю, перед кожною втратою життя, але війна триває ще далеко до кінця, додав Каріс. За його словами, президент Росії Володимир Путін має відступитися, бо не буде миру в Європі. Треба відсунути російські війська на схід, як їх відкинули від самого Києва, наголосив естонський президент. Каріс закликав належно розслідувати злочини російських військових в Україні і не залишити їх без покарання. Мені бракує слів. Усі ці злочини треба як слід розслідувати, і всі ті, хто бере участь в санкціях, мають узяти до уваги ці злочини. Вбивства, катування невинних, незаконні типи озброєння. Це не має залишитися без кар, заявив він. Що ж, друзі, ми бачимо дуже добру, те, що президент Естонії дуже добре розуміє ситуацію в Україні, і він дуже добре розуміє, що Естонія може бути наступною, якщо Путін зможе добитися успіху в Україні, не дай Боже, то, звичайно, Естонія може бути його наступною метою. Тому я вважаю, що всі країни Європи зараз мають діяти жорсткіше до Кремля і добиватися від нього негайного припинення вогню в Україні і негайної висилки військ зі всієї міжнародно визнаної території України. Що ж, друзі, ось такі військові і політичні новини на сьогодні. На цьому будемо завершувати, друзі. З вами ми побачимось в наступному блозі. Всього вам доброго, до побачення.